Я працював на Чорноморському суді зону, і ми потім створили, коли вже була створена краєва організація руху, відповідно від. То ми створили осередок в нас на Чорноморському заводі. Розповсюджували так, що після того, як виходили з роботи, то ставали на прохідній і роздавали теж ту пресу незалежну, яка тоді ж була «Южна правда», більше нічого не було. Ну, ще ленінське плем'я, комсомольське видання. Ну і, звичайно, що профспілкові ще були. І тому нову якусь інформацію люди брали, читали, і деякі навіть потім приходили сюди, тому що ми говорили, ми завжди збираємося в неділю, в суботу біля пам'ятника Шевченка. Це як в нас був такий гайд-парк, можна так сказати. Отакий от просвітницький, отакі популяризували свої ідеї. І, звичайно, ми хотіли, щоб Україна стала самостійною державою. На перших зібраннях, коли ми тут збирали, звичайно, ми знайомились один з одним. Потім говорили про те, як діяти нам. От, відкрито, закрито. Ми вирішили відкрито, тому що треба йти до людей. Це дуже важливо. Соборність для України дуже важлива, тому що це єдність держави, її цілісність. Тому нам треба зберегти в тих межах кордонах, яка вона утворилась і затверджена. І тому нам треба зберегти оцю єдність. І соборність – це дуже важливе свято для того, щоб пропагувати, щоб в нас не було розколів по політичних, по релігійних, по різних, а була єдина держава.